християнські Зустрічі знову в ефірі. Ми весь час в ефірі, ми зараз говоримо до вас, говоримо до тих, хто приходить сюди. Звичайно, краще приходити, тому що ви зможете почути і побачити, що ми йдемо дорогою Христа. Приїжджають до нас люди, приходять до нас люди, інколи в кінці питаєш їх: а що ви прийшли до нас, щоб щось отримати. Можливо, ви маєте якусь хворобу, а їх вже нічого не болить. Вони кажуть, ні-ні, ми просто прийшли і йдуть звідси. Ідуть звідси зцілені. Здійснюється Слово Боже, тому що так написано. І ми говоримо про це. Як діє Бог? Чим живе сьогодні Бог тут, на цій землі? І хто живе в Бозі на цій землі? Чим можна протистояти Ісусу Христу? Скажіть мені. Чим можна протистояти Його вченню? Як можна протистояти? Ви знаєте, але люди навчилися, і вони не приймають те, що сказав Бог. А коли ви не приймаєте те, що сказав Бог, яким чином ви можете отримати від Бога? Питання зовсім просте. Скажіть правду. Навіть до вас, якщо до вас відносяться з неправдою, якщо роблять не те, що ви хочете, а ви хочете добре, щоб діти робили, чи дорослі робили часто, ви навіть дітей обмежуєте в тому, щоб діти не отримали щось. Якщо ти не будеш вчитися, я не повезу тебе в зоопарк чи ще кудись там, або на море. Як часто ми це говоримо дітям? А самі дорослі не розуміємо, Бог каже: я вам все дарував, я вам все дав. Візьміть це, живіть цим. І ви побачите, як сила Божа буде являтися через вас, яке у вас життя, як воно поміняється, як стане воно новим. Що можна поміняти у вченні Ісуса Христа? Коли це вчення досконале, хтось має щось проти? Я думаю, між християнами ніхто не скаже, що вчення Ісуса Христа недосконале, так чи ні? Да, він праведний, Він святий, Він був відділений від гріха. Ісус Христос не грішив з самого початку, з самого народження. Ви скажете, Він Господь, так, але він в той же час був син чоловічий, на що він кожного разу наголошує, і ми про це теж говоримо. Його слово праведне, правильне, правдиве чи ні? Якщо його слово правдиве, то давайте або ми його приймемо, або. І от люди починають або міняти. І я вам хочу сказати, раз за разом я бачу, як справді, в церквах, християнських церквах, які сповідують, що Ісус Христос Господь. Вони молебні, влаштовують, вони моляться раз за разом. Моляться і моляться, і просять і просять. І я вам хочу сказати, я теж так молився, я теж так просив. Я стояв з ними в спільній молитві. Я інколи плакав, тому що чув, наскільки великі проблеми є в, людях, в людей, і що ми молимося, щоб ці проблеми якимось чином Бог розрушив. Ми давали команду Богові. Ми йому давали команду. Чому? Ми не приймали обітниць. І коли ми давали йому в цьому команду, то я вам хочу сказати, знаєте, хто ми були? Ми були людьми, які казали: Бог, ти неправдомовець». Ось чому питання, ти неправдомовець». Що заважає вам, християни, щоб те, що Бог дає нам, було явлене через вас. Ну що заважаю? Невже ви не хочете? Я, я от не вірю, що людина не хоче зцілення. Я не вірю, що людина, яка відчуває, що вночі до неї приходить якийсь дух душити її. Тому що я знаю ці випадки, що в неї постійні проблеми, щоб вона не хотіла позбутися їх. Ну вона постійно живе в цих проблемах. Вона молиться і молиться, молиться і молиться, а проблеми що не зникають. Вони затираються інколи, тому що ще гірші проблеми приходять в їхнє життя. І от в них є таке слово, що одна біда сама не приходить. Те, що було явлене через Ісуса Христа, якби ти знав, воно би дало тобі що? Ясність в твій розум. Бо Христос син чоловічий, і ми сини людські, сини чоловічі. Ну Він і син Божий. І ми, коли народжуємося зори, стаємо синами Божими. Ви розумієте, як просто все, як здорово Ісус Христос дає нам розуміння, що ми можемо бути тими людьми, які скажуть, Отче наш. Якщо ти син Божий, чому так живеш? Скажи, чому? Чому рак перемагає людей? Чому рак перемагає дітей? Чому? Отак От живуть цілі деномінації. Вони моляться і моляться. Просять, просять. Моляться там, де треба робити щось, а роблять там, де треба молитися. Ви розумієте, все, наче перевернули, де в тілі Христовому, і вони далі там живуть. Вони висвячують один одного, при тому, що не, їхня, не їхнє діло висвячувати. А діло Боже висвячувати. Вони визначають своїх святих. Не діло їхнє визначати святих, а це Боже діло визначати, хто святий, хто не святий. Вони навіть не знають, і людям не говорять святий це відділений від гріха. Вони взялися святити все підряд. Треба вам крісло посвятити. Вони посвятять 150 гривень. Що, вам табуретку посвятити? Ні, мені сервіз треба, щоб не розбився. Бах впав, на щастя. Знаєте, як мені інколи кажуть, моє щось впаде, розіб'ється, вони кажуть, на щастя. Я кажу, ви знаєте, я такий щасливий, взагалі, то, що воно розбилося. Адже ж, християни, давайте скажемо чесно, ми ж не заперечуємо слово Боже, правда? Ніхто. Я вам хочу сказати, навіть самим твердим серцем християнин не скаже, я заперечую слово Боже. Якщо не заперечуєш слово Боже, давай разом відкриємо його, давай разом послухаємо його. Давай разом будемо говорити Словом. І тоді знаєте, що буде відбуватися? Істина буде перемагати темряву. Ви є світло, ви будете перемагати темряву. Ви засвітитеся, і темрява не зможе бути в вас всередині. Розумієте? От слово Боже, Євангелія, Новий заповіт. Все дано нам добра новина, як її там ще називають. Слово життя. Воно дано нам о, сповна, воно записане, воно просто виливається на нас, коли ти відкриваєш Євангелію, починаєш її читати, але читати роздумуючи. І справді незручне питання для вас. Але чому в тебе слово Боже не діє? Не діє, коли ти просиш, здавалися дуже добрі речі. Коли ти не можеш справитися, і ти молиш і молиш Бога, і просиш, Боженьку, дай. Подай, Господи, як співають в церкві. Боже, я стояв недавно біля церкви, тому що так вийшло, я машиною зупинився, і там священник щось ну не було чути. Але слова жінок, які співали: Подай, Господи! І він ла-ла-ла-ла-ла, А вони все, подай, Господи! А вийшли з тим, з чим прийшли, нічого їм не подали. Чому? Ну, я не знаю, невже у вас питання не виникає? Чому? Чому Бог ми просимо, а не отримуємо? Чому? Чому, Господи, ти відвернувся від мене? Це саме гірше запитання і саме гірше слово, яке я чув взагалі від людини, яка говорить, я християнин. Я стільки молилася, я стільки стояла на колінах, я стільки стояв на колінах, я стільки молив, я стільки, я плакав. Плакав і щиро плакав. Бог, чому ти залишив мене? Чому ти відвернувся від мене? Це самі гірші слова, які може сказати християнин. Християнин чуєте, той, хто говорить, Отче наш? Страшні слова, для мене це страшні слова стали. Я раніше теж чув. Я теж щось говорив таке навіть. Кажу, я так молився за батька свого. Нічого, я так просив, я так вдивлявся в ці зорі, тому що молився ночами. Ніхто мені не заважав. Ці хворі всі лежали в палаті, а я стояв і молився. Я стояв, знаєте, в кінці вже сліз не було навіть. Просто виплакався. Нічого. Я плакав. Мені було тоді 22 роки, чи 21. Я ще не був готовий бути без батька. А де хто ж без батька взагалі? Тому що батьки вмирають сьогодні на фронті вмирають. Скільки люди моляться за те, щоб війна зупинилася? Що зупинилася? що на одну кулю менше стали? Ні, ще більше починають стріляти. Ви молитеся, а вони більше ще б'ють. І ще більше цього груз 200 приходить в Україну. І тут стоять в церквах, панахиди відправляють. Вони вмирали справді. За що? За те, щоб ми мали свободу від ворога. Вони благословені цим. Але священники, які приїжджають туди, на передову з великими пакунками, я вам хочу сказати, я бачив ці фотографії, священник везе, я везу 100 Пасок чи 200 Пасок, все село збирало. Це мій ще й знайомий такий дуже хороший. Я думаю, не те ти везеш. Пасха наша Христос. І якщо ти не везеш до цих людей істинного слова. То їм цей хліб з родзинками. Знаєте, коли я був в світі, я служив в армії, то мені навіть зі Львова, коли прислали сигарети Львів, то я там. мені здавалося, що я вдихаю своє повітря дому. Уявляєте, що таке психологія, що таке людину можна довести? Тому що інші так робили молитва, яка не приносить успіху рівно приносить тобі сумнів. Ти просиш і не отримуєш, і сумнів зароджується або ти не такий, або молитва не така. Або Бог не чує, або не хоче чути. І ти звинувачуєш себе. А Ісус сказав, що? Істина то в тому, що Він сказав: Я не, я не згадаю тобі гріха. Якщо ти в Ісусі Христі, як ти можеш на себе сказати, що ти такий грішний, що Бог тобі не відповідає, то що? Помолися, щоб Бог нарешті відкрив вуха. Бог, ти що, не чуєш, я стукаю в твої двері. Ти що, оглох? Скажи йому прямо. Ну я думаю, що він пішле такого, як я, і тобі він каже, не він оглох, а ти оглох. Ти оглох, тому що не чуєш мене, тому що я тобі пропонував. Я вам хочу сказати, завжди є пропозиція від Бога. Ну ти не прийняв цієї пропозиції. Завжди є що, слово Боже, яке ти можеш відкрити і сказати: Я хочу знайти це слово. Я хочу пізнати, Господи, як я маю молитись, як я маю діяти. Ні, ти не можеш. Ти потім соплі пускаєш. І я так був. І мені незручно. Але Сьогодні змінилося все. Вже змінилось давно. Я вам хочу сказати, вже давно змінилось, вже руки прийшли. І я тепер тільки зростаю і зростаю в чому? В пізнанні істини. Тому йдемо далі. І я... Мав би почати сьогодні взагалі цю проповідь, це слово зі слів, о, нерозумні католики, православні і протестанти. Невже вам проповідувана та Євангелія, яку ви сьогодні являєте? Ні, я не вірю. Вона чітко записана в Євангелія, слово в слово. І кажуть, ні одна навіть кома чи крапка не буде змінена. А Хто змінить, той під прокляттям. І це говорить нам слово. Нерозумні, Бог вам довірив свої обітниці. Ви чуєте? Бог вам довірив свої обітниці, а ви відкинули їх. І ви хочете сказати, що ви розумні? Ви не прийняли їх. Якщо ви не приймаєте обітниці, Божі, ви, ваше серце говорить, Бог, ти неправдомовець, я не довіряю тобі. Ось чому велика біда християнин. Християн, християнина. І багато нас слухають, і потім кажуть: О, нерозумні, ти самий розумний. У мене розум Христа. Я почав пізнавати істину. І я розумний. Но мудрість приходить тільки від Бога. І якщо ви це знаєте, то ви її черпати будете звідки? З Євангелії, з Слова Божого. Ви будете говорити з Христом як? Через Євангелію. А потім, коли ви пізнаєте і проростете в цьому слові, в цих обітницях ви вже не зможете по-іншому жити. Ви зрозумієте, іншого шляху немає. Якщо мене навчили їсти. Ложкою, а перепрошую в Японії, навчили жити їсти паличками, навіть суп, вони якимось чином мудряються з'їсти паличками, то вони звикли. Я беру ці палички, як я їх не складаю, як я їх не стараюся щось взяти, у мене все вилітає. Ну тим більше зупа. Я взагалі не можу зрозуміти, як це можна рідке їсти паличками. Да, там є густе, ну паличка. Ну коли в них це з дитинства, коли в них це приходить звідки з самого дитинства, з юності. То вони цим живуть, і для них це нормально. Так само ми, якщо б ми з юності ми бачимо, як наші діти приймаючи обітниці Христа. Вони біжать, коли хтось хворий впав. Я бачив, як падає дитина, друга підбігає, наша дитина ж наш, з нашої церкви, з Христової церкви, і кладе руки на цей, на коліна і каже: болить, Все болить, все болить, давай побігли. Вже не болить, Ні, не болить. Побігли. Я вам хочу сказати: о Боже, от сини Божі. От сини Божі! А ти далі що, боженьку дай, обітниці? Я сьогодні буду говорити про обітниці Божі. Я буду говорити, тому що ви їх не прийняли, а якщо ви не прийняли обітниці Божі, ви відвернулися від Голговського Христа, ви відвернулися від ран Ісуса, ви відвернулися від Його смерті. Вона для вас. Просто як історія стає. І ви звикаєтеся з цим, звикаєтеся своїми службами Божими, звикаєтеся, коли треба перехреститися, коли сказати амінь, коли заспівати Алілуя або Подай, Господи. Це вам дуже подобається. А ще подобається дуже вам, знаєте, що співати? Що ви грішні? О, як ви співаєте, о, які ви грішні. І справді, там, де треба діяти, ви молитеся, а там, де треба молитися, ви дієте. І в цьому велика проблема християнства. І оці ваші накази. Такою любов'ю ви даєте тверді накази Богу. Бог піди, зупини війну, Бог в мене син алкоголік, відверни його, Бог в мене наркоман відверни, в мене проститутка. Забери її звітом з цієї компанії і так далі, і тому подібно. Ти молишся, молишся і нічого не отримаєш. Чому? Чому не хочете прийняти те, що дає Бог? Бог дає свої обітниці. Якщо ви їх приймете, вам не прийдеться проходити через те, через що ви проходите сьогодні. Можливо, ти хворий раком, тобі б не прийшлось проходити. Знаєте, що прийшлось би? Тобі прийшлось би явити славу Божу. Як? Отак, як написано. Ісус сказав, що? Покладіть руки на хворих, і вони будуть зцілені. Ну для цього потрібна віра. Без віри Богу угодити не можна, слово Боже, не буде діяти, і це теж обітниця. Ну ти повинен що повірити, як народитися згори. І я маю на увазі, і отут починається таке враження, що християнин, православний католик, він просто впирається, вдаряється в стіну. Так я народжений, зорем, мені ж Бог дав життя, говориться народження від духа. Йоанна 3,3 і пішло вниз, до восьмого вірша. Почитайте, це надзвичайні слова. Я хочу, щоб ви відкрили Євангелію. Я можу вам цитувати це на пам'ять. Але сьогодні я хочу, щоб ви відкрили Євангелію і звірили, чи говорить цей Михайло правду. А я вам даю шанс, чуєте, відкрити Євангелію. Щоб ви, ви зараз протистоїте, можливо, проти того, що я говорю, а я вам кажу: а відкрите Євангелію, і ви побачите. Що я говорю правду. Я говорю те, що сказав Христос: і не більше, і не менше. І тому я вам кажу: якщо б ви прийняли обітницю від Ісуса, ви б не жили в поразках постійних і не хоронили б молодих своїх дітей, чи мається на увазі батьків, чи, можливо, сестер, чи ще когось. Ви б все зробили для того, щоб явилася слава Божа. А слава Божа, являється через що? Через теж зцілення. А як ви хочете прославити Бога? А я славлю Бога, бо я молюся, я молюся акатафес, я молюся там до святої тої, а я ще до святих тих молюся, а в мене молитовник, і я славлю Господа. Бачите, устами, устами. Я вам хочу сказати: я не бачив, щоб Христос славив Бога устами. Я бачив, як Він славив ділами. Чому? Бо так, бо так було. І прославився Господь Бог. І прославив Ісус Бога, Отця свого. Як? зціляючи, бісів, виганяючи, воскрешаючи, і що і навчаючи. Тому що все це було дано, це обітниці Божі. І він не нам сказав, ідіть зціляйте, бісів, виганяйте, воскрешайте, даром отримали, даром віддайте, уявляєте, яка обітниця. І він сказав: І ще що, Ідіть і навчайте. Господи Боже мій, ну що я не так сказав? Чому злитися? Це істина. Як це робити? Отут, От на християнських зустрічах, коли ви будете дивитися, ви завжди побачите і почуєте, і ви в свідоцтвах почуєте людей. Як Бог своєю силою, <хи> являючи через нас, прославляється. Уявляйте, віра Божа! О, коли? Коли ти народжуєшся згори, ти отримаєш дар, віру Божу. Ти нове творіння, Дух Христа в тобі. Ти хрестишся Духом Святим, сила Духа Святого в тобі. Сила Духа Святого це чиє? Це Боже. Бог триєдиний, але в той же час Він єдиний. Отець це не Дух Святий. І от ми маємо все. Ми маємо Христа в собі. Ми маємо розум Христа, ми маємо Слово, яке має силу, що діяти, як? Через того, хто вірує. Ми маємо віру Божу, тому що звершитель віри хто? Ісус Христос. Ви подивіться, як все складається гарно. І Дух Святий теж. І я вам хочу сказати: Бог через нас починає прославлятися. А ми то при чому? Все ж твоє Бог? Ні. От ради вас я послав Ісуса Христа. Ради вас Він пішов на хрест. Ради вас він вмирав, ради вас, оці рани, наносили Йому, а я відвернувся, щоб не бачити, що робиться, тому що гріхи світу на ньому, ви розумієте, до Бога нічого нечисте не може прийти. І він бере на себе, а ти своїми гріхами, руками нечистивців прибиваєш його до Христа. І потім кажеш, а мене хрестили в дитинстві. Значить, Бог неправдомовиць. В твоїх устах саме так воно звучить, і в твоїх думках, якщо ти залишаєшся в цій думці далі і кажеш, віра батьківська, я тобі хочу сказати, це ти, брехун, Бог правдомовець, є віра Божа, віра Господа Ісуса Христа, яка нам дарована благодаттю через віру. Тобто ми благодаттю спасаємося. а в благодаті є ця віра, чудотворна віра, яка може явити великі чудеса, все, що не попросиш. А Бог каже, зроби це. Ти кажеш, Боже, дай мені, я хочу мається на увазі, щоб то, то й сталося. А він каже, зроби це. І він тобі пояснює, як? Як? Через слово, по-іншому. Ну, якщо слово для тебе закрите, якщо ти віриш в ці бздури, які придумали баючки, католики православні, та й зараз протестанти не відстають від них. Є такі, вже придумали Єлей є... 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 з Євангелії, де вже бочки Єлеї вже продають його. Одні придумали четверте і вже Бога поставили в рамку тільки духовну рамку. Їм вже не подобається Бог, який всюди вездесущий. Ха, Алілуя. Ще одні придумали, зараз нов'є йде. Розумієте, що? А не треба, бо коли Христос вмер, всі стали новим творінням. Знаєте, на чолі, знаєте, з ким? З Гітлером, Сталіном, хто там в вашій країні був, отакий після Христа. І вони всі спасені. Виявляєте, до чого доходять? Нічого, все нормально. Значить що? Я можу грішити? Ні, ти не будеш грішити, бо ти ж все нормально. Я перепрошую, поки в тобі не буде Дух Христа. Ти з гріхом справитись не можна. Чому це обітниця Божа? Хто народився з гори, той не грішить. Так він сказав. А як не грішити? Ти повинен навчитись володіти зброєю, якою духовною зброєю, в яку ти одягнувся у Христа Хрестились. У Христа зодягнулися. А потім пішли разом з Ісусом Христом святкувати медового Спаса. Або віночки ще пускати, знаєте, на воду. І для Івана Купала. Приєднали все до Христа, всюди Христос. Розумієте? Всякі Гідноті там вони пхають ім'я Ісуса Христа. Ви що, не розумієте, що ви відповісте за це? Ідемо далі. Ти сильний, ти пройдеш. Яка брехня, коли люди приходять до ракових людей або до мам, які лежать в лікарні? Я бачив це. Їхні приходять знайомі. Знаєте, я сижу, розказую їм про Ісуса, розказую, як можна зцілитися, як Бог дозволив нам діяти. Він дозволив, це Його обітниці. А вони слухають, розумієте, і тут приходить знайомий. Звичайно, знайомий прийшов на якусь там хвилину чи ще щось таке, приніс, якийсь пакунок. Ну, слава Богу, там, чи благословив грошима. Я, я не в тому. Я не проти цього. І починає, знаєш, в кінці говорити: бред. Раніше я мовчав, а тепер я говорю: ви бред говорите. Раще не говоріть цього. Це неправильно. Вони кажуть, ти сильний. Ви переможете. Я знаю, Бог не може вам не дати. І в кінці ми молимося за вас. Може, ти потім на похороні це скажеш? Що ти це говорив? Слабо? кішка тонка. Я вам говорю, ви, отаке говорячи, ви говорите проти Ісуса Христа. Ви говорите проти волі Божої. Взагалі, ви говорите, що Бог не правдомовець. І це правда. Це правда. Вона тяжка? Ні, не тяжка. Я рахую, що правда ця зовсім легка. Чому наше ярмо любе. Так сказав Господь. Це ярмо мені любе. Я хочу, щоб що? Без що ви сьогодні почули всі тут, сидячи і там, хто слухає нас. Бог вам довірив свої обітниці. А ви не використовуєте їх, ви не живете ними. А значить, зриклися Бога. Але Бог дає шанс. Чуєте, він не Бог караючий, він Бог любові. Він любить, він далі любить. Ви собі уявіть. Ми живемо отак, обітниці не приймаємо, все поперемінювали, молимося хто знає до кого, мається там, де робити, там молимося, де робити. Короче, все на поки, все верх ногами. А Бог каже, то я вас все рівно люблю. І все рівно, я хочу, щоб ви були зі мною на небесах. Але ви повинні почати жити по-новому. Я хочу, щоб ви прийняли Ісуса Христа за Господа. Я хочу, щоб ви прикликали ім'я Господнє. Що вас не пускає? Бог не може дати тобі, тому що ти молишся. Бог привів на землю Ісуса, свого Сина, щоб через Нього благословити нас і дати все, все, що не попросте, і він вже дав. От тут питання. От тут питання. Ну ми оглядаємося назад часто. Оглядаємося назад і думаємо, а як це можливо? Це неможливо. Що це? Просто руки поклали. І ти не вірою своєю, закриваєш що силу Божу. Ось в цьому питання. Вони нерозумні, Католики, православні і протестанти. Ви розчленували тіло Господнє на три деномінації, А потім ще там на куски ріжете. От приблизно так, як тіло. Возьмуть того святого, якогось відкопають кажуть, о, це святий, впали всі на коліна, моляться. О, дякують Богу! Я вам прошу. Я вас прошу: за що ви дякуєте? Ви задумували що ні? Я вже неодноразово зараз знову ж кажуть, пішло там благословіння, якимись костями буде. Приїжджайте в наш храм. Богородиці. Я уявляю собі, Богородиця вас буде благословляти якимись кусками мертвими. Ну от, просто задумайтеся, я кажу. Ви собі уявіть, вмирає друг якийсь, так? Ми його охоронимо тут. Ви не можете приїхати, наприклад, живете десь в далекій країні, наприклад, на другому континенті взагалі, десь в Канаді. І що? Ми вам посилаємо туди палець нашого друга, Кажемо, ти не був на похороні, ну ми тобі кусочок його пошлемо. Ви, ви взагалі розумієте, ви взагалі уявляєте таке. І ви з тим пальцем ходите і кажете, ти, да ти зараз в чистилище, ми розуміємо. Віддай палець! кричить він з чистилища. Віддай палець! Йоанн Хреститель каже, в мене не було три голови, в мене була одна. Чого ви три голови носите? Я вам хочу сказати, це, це просто це, ну, це не в повному розумі люди. І вони цьому поклоняються і в це вірять. Але Христос, не дивлячись на це, збирає своїх дітей. Чуєте? Збирає своїх дітей, куди підкрила свої. І ми потрапили от під цей збір. І ми потрапили в цей урожай Божий. Я вірю, що ми потрапили. Чому? Тому що ми бачимо, що робиться навколо нас. Дзвонить жінка з Волині, я не пам'ятаю, як звати навіть. І вона дзвонить каже: Ви знаєте, я потрапила. Я потрапила на ваші проповіді, я потрапила на ваше вчення. І знаєте що? Каже, мене так щось торкнулося. І я почала каятися. І я що прикликала ім'я Господнє. Я тепер відчуваю Христос в мені. Каже, я вірю в це, я вірю в це. Вона просто кричить там. Каже, я почала молитися, синові стало краще. Я почала. каже, все, вона вже, значить, йде, йде. Але знаєте, сатана знов забирається до неї. Каже, Надя їй, вам ще треба хрещення Духом Святим. Вона каже: ну то не зразу, то не всім дано, щоб молитись на мовах. І Надя каже, це обітниця Божа. Обітниця записана в Марках в 16 розділі, де говориться дуже чітко, будете молитись мовами новими. Хто Хто увірує? Алілуя! І вона зупинилась, каже: точно, я знаю це. алілуя, слава Богу, тепер я знаю, тепер її не обманять. Обітниці Божі. Якщо ви не приймаєте обітниці Божі, як ви будете хрещені Духом Святим? При тому, що написано: Бог каже: ви храм Духа Святого. який Дух у вас живе? І Господь збирає зараз істинних християн. Сюди приходять багато людей. Вони часто приймають, і ми будемо говорити про це, а потім куди сідуть. Я не розумію, чому так відбувається. Не розумію. Вони кажуть, так, да, це все була істина. Тому що вони часто сидять, починають читати Євангелію, починають досліджувати Євангелію. Чи це тут, на християнських зустрічах, вони почули правду, чи це просто була пафос, який, знаєте, така от проповідь, будемо казати, в такому запалі? Ні, дорогенькі, ви чуєте тут істину. Саме основне, що ті, хто вернулися назад, вони часто загубили те, що вони тут отримали. І отримали вони великі. Великий посил від Бога. Вони зцілялись тут, від хворіб, в яких зцілитися неможливо. І мало хто залишився. Залишився де? Там, де говорить істину. І не те, що на християнських зустрічах, так як ми називаємося, вони не залишилися з Христом. Ось що головне. Вони пішли далі разом з своїми священнослужителями поклонятися мощам, іконам, цілувати ці скла, навіть як мій внук каже, а що ти цілуєш скло? Ти ж не цілуєш навіть ікону. Це в 4 роки. виявляєте собі розум. Каже, на що ви цілуєте скло? І його треба витирати, воно заслюнене. Я не буду це робити. Він недавно навіть вибіг на сцену, коли каялися дорослі. Він каже, я теж хочу і каявся. Я вірю, що. Тепер Він каже, в мене Ісус в серці. І він це говорить з твердою вірою, що я йому маю сказати? Ні. А чому ні? Та то Господь же тепер через дітей таких починає говорити, через дітей починає проявлятися і являти свою славу. І внучка вибіжала і теж каялася, і теж приймала Христа. І там тепер ходить сама ще й доказує нам Христос мені, ви розумієте? А старші сидять і думають часто. Що Він хоче від нас. Ви знаєте, це не я стукаю в ваше серце. Це Ісус стукає в ваше серце. Ісус стукає в ваше серце. Якби я стукав, то я би пішов, як постукав. Я знаю, що Христос збирає нас, збирає нас під свої крила, збирає нас як своїх воїнів. Збирає як тих, хто готовий посвятити своє життя, щоб інші чуєте не пішли в пекло. Не то, що ми будемо, О Ісусе Христе, я раді тебе і нічого не робиш. Ви бачили, що Христос зробив? Він не казав Я ради вас прийшов на цю землю, але зараз я возношуся, зібрав весь Ізраїль і що? І показав визнесіння своє. А на що йому було вмирати? Нащо йому було страждати? Нащо йому було на себе гріхи світу брати? Оці педофілії, знущання, вбивства, катування? Все це він взяв на себе цих людей, гріхи. Він взяв на себе. Ці хвороби, раки це не один рак був. Це всього світу раки. Оці хвороби нові, Нью. Він все забрав на себе. І поніс. Це обітниця Божа. Якщо ти приймеш її, ну ви не приймайте її. Ви далі просите, з зціли. І ви кажете цим: Бог, ти не правдомовець. Да, на жаль. На жаль. Але Бог збирає своїх, я ще раз ще раз скажу. Своїх, які стали в істині, які почали пізнавати істину. Хтось каже, а ви що, кінчали семінарії? Ні, мене Дух Святий вчить. Чому? Так написано. Шукайте це слово. Воно є в Євангелії. Бо так написано. Він сказав: відійди від тих, хто чинить беззаконня. І якщо ти чиниш беззаконня, я відійшов від них. І не за те, що я не відійшов від церкви. Але я відійшов від п'ятидесятників, баптистів, антиотистів сьомого дня, хто там вище є. Ну, православні католики, це само собою будемо казати. Но я з Христом. І той, хто з Христом, той мені брат і сестра. Навіть якщо ти сьогодні ще заблучий, навіть якщо ти ще десь там щось приймаєш, ну ти чуєш істину, ця істина починає що проростати в тобі. А гіркий корінь, що виривається з тебе. І ти кажеш, неправильно роблять, я не буду. Ти попереджаєш того ж пастиря. Ні, ви боїтесь для вас пастер, для вас священник, посередник між Богом і людьми. Ні, дорогенький, один посередник, Ісус Христос, бо так написано. І хто говорить так, священників? Це конкретно говорить. Хто? Антихрист. І не треба тут їх називати якимись. Ну, ви неправильно говорите. Ні, до речі, вони вчилися, вони закінчували вищі учбові заклади, їх висвячували, хоча не мали право висвячувати. Вони освячують свій одяг, уявляєте собі? І тому Ісус Христос збирає сьогодні, тому що йдуть останні часи, і це правда. Вже й люди прості, навіть світські, говорять, що йдуть катаклізми, які повернути вже назад неможливо. Іде якась біда велика. Ми відчуваємо подих постійно війни. І не тому, що там зараз на Донбасі чи в Криму були ці всі, всі ці події, які сьогодні ще відбуваються. Відчувається війна, пахне війною. І це говорить багато і пророків, і християн, та і навіть інші віри так само говорять. Світ лежить біля того, що буде війна, яка забере третину людей. Все написано. Все написано, що мало хто тоді спасеться. Чому страх буде великий? І будуть думати, що Бог карає. Це не Бог карає. Це ми прикликали це все. Це все має бути згідно слово Божого, бо так написано. І це є знову ж що? Слово Боже, яке нам говорить і попереджає нас, що не всі спасуться. Один буде піднятий, другий залишиться. Було п'ять дів, п'ять було десять дів, п'ять мудрих, п'ять немудрих. П'ять зайшло. А, а п'ять не зайшло. У нас далі парад, в нас далі мається на увазі гулянка. Основне. В нас далі побавитись класною компанією, посидіти і помовчати, щоб про Христа ні слова не говорили. Ну хто з'являється, хто говорить істину, і тобі зразу каже, ти що, сектант? Ми не відмовилися від того післання, яке прийшло нам через новий зафовід. І дано Богом. Христос далі збирає своїх дітей. Можливо, і ти сьогодні сидиш і дивишся і кажеш, я теж хочу бути дитиною Божою. Можливо, в мене щось не так, то я кажу: пізнавай істину. Прослухай ще раз, що говориться тут. Я вірю, ти відкриєш Євангелію, знайдеш кожне слово, воно ляже тобі в Євангелію. Тому що, згідно слова, нас навчає Дух Святий. І ми віримо в це. Ми стоїмо твердою вірою. Ми все менше і менше хитаємося. Я говорю ми, говорю за нас, за християнські зустрічі, тому що тут я бачу церкву, церкву Христову, тому що навколо кожного з вас що відбувається? Чудеса і знамена. Скільки раз було, коли Бог не хоче смерті грішника, я вам кажу про себе. Скільки раз було, за останній час я вам свідчив, що тільки я покаянні привожу людину до покаяння, яка вже взагалі не говорить. І тут що відбувається? Я виходжу, людина відходить у вічність. Куди вона пішла? Та вона пішла таких, той, що на Христі. Сьогодні будеш в раю. Я вам хочу сказати, це великий дар Божий для цієї людини, для цієї сім'ї. Неоціненний дар, тому що Бог робить це чудо. Ну вони не приймають. Їм треба чистилище.